Сумнівно, можна обрати для себе що? Сісти. Коли ми сидимо і, скажімо, працюємо, це не зовсім комфортно, не зовсім зручно. Тому що іноді стіл може бути трохи вищим, відповідно, стіл у вас трохи нижчий, отже, ваша постава буде прогинатися і, відповідно, згодом це призведе до втоми спини. З цієї причини технічно обирається стіл, який у моєму випадку має приблизно 1,85 м, розміром 1 метр, 1,3 м, 1,4 м. Тобто бажано підлаштовувати робоче місце так, щоб ви не нахиляли свою поперек. Чому? Тому що коли проводиш за цим не 1 годину, відповідно буде навантаження. Далі. Ніколи під час роботи при підготовці не використовуйте глянцеву основу, тобто ніколи не кладіть на глянець. Чому? Тому що на глянці дуже велика ймовірність, що заготовка зісковзне. Безсумнівно, можна підкреслити цей момент тим, що ми можемо притиснути умовно нашу заготовку струбциною. У цьому випадку струбцина нам не знадобиться. Чому? Тому що ми навчимося, і я вас, зокрема, навчу, як працювати 2 руками. Як працює заготовка так, щоб ви себе не порізали, не травмували і досягли позитивних результатів? Відклали. У вас є стіл або парта, чи то в квартирі, чи на балконі, чи в гаражі, чи на дачі. Далі. Бажано, як рекомендація, постелити на ваш стіл що? Певну тканину, бажано не слизьку. У цьому випадку, а саме я, використовую просто-напросто корку. Тому що ми працюємо, скажімо, у нашому навчальному, міжнародному навчальному закладі, так, який знаходиться в місті Київ. Усі наші парти оснащені саме такою коркою. Є підсилили корку перед собою, відповідно до нашого поточного вибору. Якщо ви вже з нами, будь ласка, уважно розкладаємо 4 свої особисті предмети перед собою. Встановили. Відповідно, олівець, транспортир, циркуль, лінійка заготовки є. Також як аксесуар на 100% ми підключаємо до роботи те, що є дуже важливим. У народі називають просто монтажка. Більш технічно правильний вираз – це ПВД, це профільний брусок, який має рівну основу, бокову основу. Певні виїмки у вигляді радіусної форми, відповідно виступи, відповідно радіус, відповідно більш округла частина. Як ми розуміємо, це чудово підходить для того, щоб підправляти, або не лише підправляти, а й підточувати інструмент. Тим більше я, як Адольф Юр'єв, добре знаю цю дуже глибоку і насичену проблему з джерел, власне, масовості, таких як різні соцмережі, зокрема YouTube, де дуже часто хлопці ставлять запитання. Як заправити, як не лише заправити, а й як заточити інструмент. Особливо проблеми виникають з кутовими стамесками та напівкруглими. Всі ці нюанси я вам покажу, тому що все банально просто. Для цього не потрібно мати двигуна чи мати професійні навички. Такі, які вам будуть казати, що потрібно якісь кромки залишати, ще якісь деталі. Все набагато простіше, запевняю вас. А облаштували наше робоче місце. Взяли. Складова до профільного бруска паста Гоя. Якої фракції внутрішнього насичення говорити не буду, але поясню його принцип. Липова дощечка слугує основою. Зверху у нас наклеєна шкіра. Наше завдання – взяти пасту Гоя і виконати ретельне натирання всього профільного бруска нашою спеціальною пастою Гоя, що забезпечує ідеальне полірування. А саме ті самі робочі місця, де ми згодом, коли будемо працювати з інструментом, періодично будемо підводити наш інструмент для полірування. Точно так само ми будемо використовувати водостійкий наждачний папір, який може бути у нас 1000, 2000, 320, 500, 1000. У роботі завжди так само намагаємося, щоб усе було під рукою. Фактично вам абсолютно не потрібно, щоб вам щось заважало, тому що ви повинні почуватися вільно і безумовно комфортно. Все. Одразу поясню основний принцип підведення інструменту. Отже, відкладаємо 2 першочергових ножі, які ми фактично одразу закріпимо і вивчимо. Прорізний прапорець розміром 2 см 5 мм, нарізний прапорець з нахилом розміром 3 см.
яскраво виражені конусоподібні руків'я для того, щоб ніж міг зручно лежати в руці і таким чином був універсальним. Функція утворення виїмок двокутних, трикутних, чотирикутних, п'ятикутних та інших. Прорізний прапорець – утворення прорізних ліній. Кутовий коротиш, напівкруглий коротиш. Основний принцип. Прорізний прапорець і нарізний прапорець мають п'ятку, носик. Чи завжди наші ножі що робляться? 100% без піднімання нагору. Зокрема, укладаються після роботи, коли наш інструмент якимось чином опустився, лягав і в напрямку від п'яти до носика ми чинимо дію. Можна виконувати такі дії в порядку 10 дій. Перевернули. Від п'яти до носика в напрямку проводимо. Гостроту інструменту ви, як правило, можете перевірити контрольно на вашій дошці. Злегка пройти торцевою частиною. Як бачимо, чудово він знімає. Так само нарізний з нахилом утворює тонку стружку, яку ми відклали у бік, щоб не заважала. Кутовий коротун 90 градусів. Простішими словами, він має в собі певне прилягання, зокрема виражену V-подібність, якщо подивитися збоку, щоб це було максимально доступно і абсолютно зрозуміло для всіх. Він дуже нагадує один ніж, який ми вже бачили раніше. І другий ніж, які між собою об'єднані, що робить його гостроподібним. З цієї причини ми завжди повинні розглядати ось це тіло і ось це тіло. Перше тіло ми вклали без піднімання нагору, впевненими діями на себе. Виконуємо у порядку, можна виконати до 10 дій. Перевернули на інший бік. Перевернули у внутрішню частину, будиночком униз. Уклали при внутрішній частині при заправці. Достатньо 3-4 дії. Є. Контрольно для себе перевірив. Він не ріже, він сам ріже. Я просто стаю досить помічником цього конкретного предмета. Четвертий предмет – півкруглий коротун. Таким же чином уклали і виконуємо обертальний рух. Можна тримати не за руків'я, можна трохи змістити пальчик у ріжучу частину леза. Можна спочатку так, можна ось трохи повернути, повністю повернути і шляхом обертання. Можна перевірити наріз, можна злегка. Ось так виконати дію, відчути, що він досить гострий. Далі перевернули на округлену частину, поклали і шляхом обертання ми підвели. Відповідно, відклали профільний брусок. Таким же чином для себе перевіримо півкруглий коротун. Хоча цільове призначення призначене не для даної дії, яку зараз здійснив, але ми чудово бачимо, пропрацював однією частиною, можна опрацювати та інший. Зверну увагу. Кутовий коротуль, напівкруглий коротуль, ножі прапорці в собі не несуть яскраво виражено. Що? Кромку. Чому? Тому що чисто з технічного боку. З технічного я вам поясню. Чому ви повинні на це звертати увагу? І ми, зокрема, як виробник компанії Stray, і я, як Адольф Юр'єв, який дуже часто на це звертає увагу і роз'яснює, поясню простими словами. Я, наприклад, напівкруг.
а зокрема напівкруглий коротуй. Вірно, вірно. Що я зроблю? Я таким не зовсім умілим чином, але я вам поясню. Чимало виробників що роблять. Ось тут утворюють таку ось якусь крайку. Ось цей край фактично її відводять у відстань приблизно від початку до зміщення до рукояті. Кромку вони, наприклад, використовують у рамках «2 мм». Про що це каже? Що коли в роботі є яскраво виражена кромка, без урахування того, що не знімається конусно-подібно сам метал, під конус метал, без кромки підкреслюю, буде рівно приводити до того, що коли буде присутня ось ця ось кромка, але гостра частина у вас буде заточена, і коли ви в роботі будете працювати, на мене робиться виштовхуватися з урахуванням того, якщо ми звернемо ще увагу, а зокрема на Богородську школу, не тому, що вона погана, тут мова не про це. Тут мова про те, що Богородський принцип роботи, він вчить чиїсь інший. Він не вчить контроль рук, він вчить це принцип більше виштовхування силовим чином. Відсутність кромки на нашому інструментарій говорить про те, що технічним чином, шляхом укладання рук ми вільно працюємо, не напружуючись. І ось таким чином у кінцевому результаті ви будете вільно працювати без проблем. Саме без проблем, тому що не треба одразу звертати вашу увагу, це якраз те, про що я невтомно завжди казав і кажу. Ви хочете одразу фігурки. Ви одразу думаєте про те, як робити скульптуру, ви одразу думаєте про те, як освоювати обличчя людини, жіночі обличчя, дитячі обличчя. Друзі, кажу вам однозначно, все це буде попереду, все це попереду. Не поспішайте крокувати, тому що, наприклад, дивіться, народився, настав етап часу, батьки віддали в дитячий садок, правильно? Правильно. Прийшов час після дитячого садка, мене передали куди? У школу. В школу я пішов підготовчо. Після підготовчого класу, куди я пішов? Перший клас, другий, третій. І таким чином, що я робив? Я виховувався, я навчався, мене наставляли. Точно так само і тут. Підготували робоче місце. Не поспішаємо до орнаменту. Не поспішаємо крокувати до чогось незрозумілого, а діємо чітко і зрозуміло. Вибір інструменту зробили. З матеріалом пояснили, донесли до вас. Робоче місце підготували, зробили висновки, що постава не повинна згинатися, прогинатися, а ви маєте чітко і ясно знаходитися перед робочим місцем, чітко і ясно працювати. Момент підведення інструменту, так само як і в процесі, ми будемо здійснювати за допомогою використання наждачного паперу, ми все це опануємо. Кому це підходить? Ми цього торкнулися, і я доніс думку про те, що це підходить не просто кожному, підкреслюю, не просто кожному, це кожен може. Під словами «кожен може» мається на увазі, що немає нічого неможливого, тому що все можливо, абсолютно все. Якщо ви думаєте, що не можете, тоді не дивіться на тих людей, які вносять у вас сумнів. Тому що людина, яка сумнівається, подібна до морської хвилі, яку піднімає і роздуває вітер. У людини, яка сумнівається, шлях не твердий. З цієї причини я стою перед вами і доношу до вас думку про те, що ми зробимо перші кроки. Ми опануємо 4 основні предмети шляхом вивчення 4 основних предметів техніки безпеки та контролю рук. І через деякий дуже короткий час, навіть найкоротший, ви зрозумієте, що виявляється, ви не просто людина, ви певний геній. Тільки той самий геній, який раніше був прихований і затьмарений. Прихований. Прихований не вами, а саме тими людьми, які вселяли у вас сумніви. І через ці сумніви ви просто-напросто не могли себе розкрити. Але сумнів завжди йде поруч із тими людьми, які це роблять. А саме тими, хто вселяє у вас сумніви. Геніальність завжди йде впритул, пліч-о-пліч із певним невеликим безумством. Не завжди намагайтеся шукати підтвердження серед тих чи інших людей, тому що геніальні проекти – це насамперед такий собі стан, коли ми занурюємося у щось незбагненне. Не завжди потрібно бути зрозумілим, не завжди потрібно бути пояснюваним, адже ми всі певною мірою геніальні, але питання в тому, що не кожен педагог може нас розкрити.
Але я, як людина, яка пропагує по всьому світу комбіновану геометричну різьбу, що складається далеко не з 16 чи 14 прийомів, а приблизно з 3-5 тисяч, запевняю вас, ми з вами створимо на перший погляд щось і просте, і незвичайне, але в кінцевому результаті щось дійсно яскраве та ефектне. І найголовніше, ви зробите це власними руками. Отже, дивимось уважно, слідкуємо уважно і уважно спостерігаємо за тим, як правильно формуються руки. Тому що тренувальний орнамент у кінцевій фазі буде перенесений куди? На готовий виріб. Дивимось далі і набираємось терпіння.